визнати організацію роботи зі зверненнями громадян у відділі Державного земельного кадастру Борисполя незадовільною. Таке рішення прийняв Бориспільський міськвиконком. Жителі пишуть до мерії. Мало того, що в затісному приміщенні доводиться по кілька годин в черзі простоювати, ще й говорять з відвідувачем не дуже охоче. Та тут я хожу з кабінету в кабінет. Я то туди посилаю, то туди. Потім, дали мені письмо. От письмо з народного ополчення, кажется, ну, сюди. Тож треба розібратися, кабінети, які кабінети, де і як. З тобою не очень-то розмовляють. Ви ж бачите, бардак, ні у кого нічого не спросиш, то є сам себе режисер. Жоден телефонний номер, що міститься на дошці інформування клієнтів, не відповідає. За будь-якою інформацією по своїй земельній справі доводиться їхати самому, скаржаться люди. Але не факт, що навіть по приїзду її отримаєш. Спочатку треба відстояти чергу. Отримавши малоний мішок нарікань на ДЗК, міськвиконком вирішив перевірити, чи дійсно там все так погано. Нас, звичайно, там не чекали. Були до перевірки, можна сказати, не готові. Чому? Тому що було виявлено ряд недоліків. Перший недолік – це що до організації самого місця прийому громадян. Не було організовано в коридорах місць, де можна людям присісти. Інформація була на стінах розміщена таким чином, що цей графік прийому громадян не затверджений. Ми зробили ряд зауважень. Коли ми переглянули журнали відповідно реєстрації заяв, то там було значні недоліки. В чому вони виявлялися? В тому, що графа, де було вказано термін виконання цієї заяви, взагалі була відсутня. Міський голова Анатолій Федорчук каже, в облдержадміністрації знають, що в Бориспільському відділі земкадастру робиться. На цьому тижні, так думаю, буде вирішуватися питання там по реорганізації. Сьогодні ніхто нічого не знає, що там до чого. Ми рішення якби приймаємо, але, слава Богу, сьогодні є нормальне розуміння і облдержадміністрації в цьому плані, порядок буде наведений. Всього міськвиконком, окрім земкадастру, розглянув 96 питань. Їх левова частка – міські програми. Члени МВК схвалили 4-річну програму співпраці виконкому з партіями, громадськими організаціями, осередками самоорганізації населення та 3-річну програму інформатизації населення, програми інформування громадськості щодо діяльності влади, відзначення свят. Цікава програма, дійсно, вона утворена на виконання обласної програми, де окремим рядком написано міськвиконкомом розробити аналогічні програми, і на виконання завдань, оголошених президентом України, що наступний 2011 рік визначено як рік інформаційних технологій та рік освіти. Відповідно, є державна програма, є обласна програма. Відповідну програму ми також розробили на 3 роки. І практично офіційно заявляємо про створення електронного міста, електронного врядування у наших усіх структурних підрозділах, управліннях, відділах, про створення електронної бібліотеки, яка об'єднає бібліотеки загальноосвітніх шкіл і нашу міську дитячу бібліотеку. Проєкт соціальної міської комплексної програми «Турбота» також прийняли. А ви прекрасно знаєте, що в програмі «Турбота» заложено дуже багато позицій. Позиції по нашому дому, позиції по Раді ветеранів, які фінансуються іменно через цю програму. Тому ми ніяк не можемо чекати, коли область прийме свою програму і ми будемо підлаштовуватися під них. Тому ми розробили вже цю програму, просимо її схвалення. А вже як буде обласна програма готова, то ми тоді додатковими заходами внесемо те, що посчитає область потрібне. Крім того, МВК прийняв рішення про легалізацію громадської організації «Спілка захисту прав забудовників» та заснування вуличного комітету на Дімітрова. Також затвердили положення про громадську раду та порядок проведення консультацій з людьми. Схвалили нові склади ряду комітетів, комісій, робочих груп, координаційних та опікунських ради. Там напередодні пройшли кадрові зміни. Аліна Гузь, Катерина Давидова, новини телеканал Бориспіль.